У Рівному презентували збірку ліричної поезії «Струни кохання». Це перше видання віршів Оксани Войтович. Рівнянка захоплюється музикою, тож це перегукується навіть у назві збірки. Усе написане – невигадана історія. Я буквально її за кілька місяців створила. Це збірочка про кохання, про любов. Там багато є філософських роздумів про музику в цілому. Ну, це, можна сказати, що невигадана історія мого життя, справжнього прожитого мною до кінчиків моїх пальців, до найглибших струн моєї душі. Тут міщено біля 50 творів, є три розділи. Перший розділ – «Довіра», другий – «Обірвана струна» і «Опале листя». Оксана Войтович каже, писати ліричні вірші надихнуло кохання. Це відчуття окрилює її і нині. Тож незабаром у світ може вийти нова збірка. У ролі поетеси Оксані поки що незвично, адже зазвичай вона тримає в руках музичні інструменти. Нині на презентацію завітали учні та колега, аби надати її рядкам ще більшої милозвучності. Ми співпрацюємо з Оксаною Войтович в творчому плані. Сьогодні ми будемо грати вдвох. Наш дует «Фантазія» називається. Будемо виконувати наші твори і інших композиторів. Також ми граємо з дітками. Будуть виконувати різні гарні номера. Буквально вчора ми так подумали, буде також мелодікламація, тобто читання віршів під музику. Я буду там грати, Оксана буде читати. Ну так спонтанно, як завжди. Під час презентації збірки можна було насолодитись музикою у виконанні школярів, які теж глибоко розуміють сенс викладених на папері слів. Оксана Войтович дуже різнобічна. Її знайомі говорять, за що поетеса тільки не візьметься, все в неї вдається. Про Оксану треба говорити, це як універсальна така творча особистість. Вона танцює, вона співає, вона грає, вона видає книжки, вона пише музику, вона викладає діткам, вона веде свій ансамбль. А от сьогодні, на моє диво і, напевно, на диво всіх інших, вона виступила, вже виступає як автор, дебютує з своєю поетичною збіркою. Ну, за це лише кланяюсь їй. Поетеса впевнена, її вірші будуть до душі кожному. Можливо, навіть хтось впізнає себе у рядках. Варто прочитати усім, але я думаю, що вона найбільш буде актуальною і сподобається молоді, оскільки тут вміщені такі моменти, які надихають молодь, аби навіть можна сказати, що вони можуть задуматися над деякими моментами, які складаються між коханими людьми в житті. На одній збірці Оксана не зупиняється, вона вже підготувала чимало матеріалів для наступної, яка теж буде у ліричній тематиці. Дар'я Солодовник, Дмитро Сидор, випуск новин.